село Колочава, що на Міжгірщині, займає лідируючі позиції на туристичній мапі Закарпаття. Пропонуємо туристам відвідування музею, також активний відпочинок за літній період і маємо цікавинки. Колочава зараз нараховує 10 музеїв. Це, власне, музейний комплекс «Старе село», який складається з музею архітектури і побуту, вузькоколійка, національно-визвольна боротьба і музей лісоруба Бокораша. Походи в гори, школа вівчарства, де гостей знайомлять з сироварінням, візити у форелеві господарства, тахопарк Потя та Швегана, пасіки з лежанками для терапії тощо. Одним словом, Колочава має чим привабити туристів на будь-який смак та вміст гаманця. Окремо тема шкільництва у нас висвітлено. Це музей чеської школи і радянської школи, відповідно, періодів входження Закарпаття в ту чи іншу країну. Військова тематика, музей-меморіал воїнам-інтернаціоналістам і лінія Арпада, військово-оборонна лінія часів Другої світової війни. Церква Святого Духа на території Колочави. 1795 рік побудована без єдиного збоговоздя. Тут ми релігійний туризм маємо і музей чеського письменника Івана Ольбрехта, який проживав на території Колочави. В свій час він підняв Колочаву в 30-х роках 20-го століття. Туризм у селі розвивається сезонно. Стартує на початку травня, у червні домінують шкільні екскурсії, а досягає піку у липні-серпні. У середньому за рік понад 30 тисяч гостей відвідує Колочаву, а одноденних відвідувачів значно більше. Готові ми прийняти, зустріти. До речі, недавно ми започаткували в нашому закладі таку виставу, як «Вечорниці». Тобто це театральне дійство, де наші актори виконують певні ролі, забави, і люди мають змогу побачити ті звичаї, ті традиції, які відбувалися колись на наших землях, і наш народ як відпочивав, як святкував, проводив свій вільний час. Зелені садиби, а їх понад 25, пропонують проживання туристам від 150 гривень з особи, готелі – від 250. Одночасно можуть розмістити 300 гостей. Харчування, до прикладу, комплексний обід – від 80 гривень. Фішка нашого ресторану – це колоритна для нашого народу, населення – це страва така, як ріплянка, банош, різні вареники, пельмені з різними начинками. Хороші домашні напої, такі як грушівка, хреновівка і багато різного. За туризмом – майбутнє. Розуміють і колочавці, і представники місцевої влади. Проте дивідендів поки що сільська рада не отримала. Надходжень, якби, з цього ми не маємо, але для населення це дуже добре. Десь щось вони собі, люди, можуть і продати якесь там молоко, якусь травичку, і ще щось. Тому що у нас практично це зелений туризм, зелені садиби, а цим якби по закону це не оподатковується, зелений туризм. Крім того, перешкоджають розвитку туризму і сміттєва проблема, бо непотріб у лісі, річках, узбіччях відлякує туристів, а також погані дороги. Адже добратися до Колочави досить проблематично. Практично вся Міжгірщина потребує відновлення автошляхів. І тому чимало візитів до краю стають одноразовими.